Сьогодні насправді існує дуже красива і цікава книжкова продукція для дітей будь-якого віку, від наймолодших і до таких уже дітей підліткового віку. І особливо приємно, що останній час сучасні українські письменники почали звертати саме увагу на таку вікову категорію, як підлітки, і почали писати для них спеціальну літературу. А що стосується того, що саме читати влітку, і хоча така думка панує, що читати це не дуже цікаво, якщо ти знайдеш книжку собі до душі, яка буде для тебе такою привабливою, то звісно, ти з задоволенням її прочитаєш. Тому декілька сьогодні таких хотіли показати. Це книга Елеонор Портер «Поліана», дуже відома, там можна сказати, така вже класика жанру. До речі, коли вона лише з'явилася, то навіть створювалися такі спеціальні клуби батьків, де вони вчилися також на добрих вчинках виховувати своїх дітей. Тому, звісно, ця книга ні хлопчики, ні дівчаток не залишить без такого інтересу. І в наш час, коли багато дітей також має якісь такі різні проблеми, можливо, навіть розуміє, що таке депресія, то ця книга навчить їх за допомогою добрих справ отримувати таку радість у житті і задоволення. Далі, звісно, що коли приходять канікули, то для багатьох батьків це така певна проблема, куди відправити свою дитину, хто буде нею займатися, то якраз книжка польської письменниці Малгожати Заремби, вона розповідає про таких діток, в яких батьки, мама будує кар'єру, тато постійно заробляє гроші, і бабуся, звісно, залишається для того, щоб бути з дітьми. Так, влітку їх відправляють до бабусі на канікули, і ось що робити, коли здається, що тобі так не дуже весело, ти за містом знаходишся, то ця книга розповідає про шалені пригоди головних героїв, і тому дійсно для себе можна знайти, чим же ж зайнятися влітку на канікулах. Всеволод Нестайко – такий класик, уже можна сказати, нашої літератури, і його книжки також уже виховали не одне покоління, але дуже приємно, що сучасних дітей також ці книжки зацікавлюють, і він не втрачає своєї популярності з часом. У Юрія Венечука є низка книг, які надзвичайно привабливі, адже видавництво «Фоліо» робить дуже красиву продукцію, і ось саме ці книжки також дуже мають такі красиві різні ілюстрації, тому їх читати навіть для наймолодших діток є великим задоволенням, тим більше, що в нього такі дуже цікаві різні герої, як, наприклад, у цієї книги «Яблуко». Якщо хтось з дітей не знає, для чого треба читати книжку, то дорослі можуть їм пояснити. У нас в бібліотеці є така книга, яка називається «27 причин читання книги». Можна спочатку себе перевірити і запитати, скільки я знаю причин, а потім все ж таки з'ясувати, та, що існує набагато більше, ніж ми, можливо, собі здогадувалися. Але ще приємно те, що в кінці цієї книжки є такий план, наприклад, як саме читати, що робити, такі читацькі щоденники, де можна, заповнюючи їх, зробити в кінці літа такий висновок для себе, скільки ж книжок я прочитав. А крім того, є тут список із 27 книг, які радять читати саме дітям. Тому можна сказати, що це така перша, може, навіть має бути настільна книга для тих, хто береться за літнє читання. Ну, крім того, в нашій бібліотеці можна знайти багато книжок для душі. Це не лише українські автори, але й зарубіжні. Багато з них перекладені українською мовою. І якщо, можливо, існує така думка, що легше читати дівчаткам, ніж хлопчикам, то у нас в бібліотеці, наприклад, є навіть казки для хлопчиків. Тобто на будь-який смак можна знайти для себе книжку. Ну і також, хоча ми, можливо, діти люблять більше прозові твори читати, але дуже цікаві також поезії є про море, про сад, про кицю-мандрівницю. Тому лише приходьте і читайте з задоволенням.